У США стартував різдвяний сезон традиційно з Дня подяки – найбільш популярного родинного свята. Нині в Штатах офіційний вихідний, американці поспішають додому на святкову вечерю. В оселях зазвичай збираються по кілька поколінь. Про заокеанські традиції більше розкаже Анастасія Синьоговська. Шеф-кухар невеликого ресторану у штаті Масачусетс Кріс Кумбс на ногах іще з початку тижня. На День подяки хоче приготувати ексклюзивні страви. За продуктами до крамниці не пішов. Незмінні інгредієнти викопував, ловив і збирав. На фермі придбав гарбузи і накопав солодкої картоплі. Так іще називають батат. У лісі назбирав грибів, а на болоті журавлину. Замість індички буде страва з омарів та устриць. Усе це привіз у ресторан і за кілька годин приготував смакоту. Друзів такий подарунок до Дня подяки задовольнив, хоча на столі і не було головної страви – запеченої індички. Саму ж птицю американці готують щороку – з кінця 17 століття. Саме тоді і зародився День подяки. Пережити зиму британським колоністам допомогли індіанці. Люди гуртом ходили полювати на індиків, збирали по лісах інший харч. А от традиція помилування птахів з'явилася в 60-х роках минулого століття. Її започаткував президент Джон Кеннеді. Подарованого індика відправив на ферму. Нині церемонія від Барака Обами. Цього року ми даруємо життя двом індичкам-переможницям – Онест і Ейб. Буду відвертим, Ейб виглядає дуже апетитно. Але в нас демократія. Від сьогодні Ейб – вільна птаха. Важко повірити, що я вже в сьоме милую індичку. Час летить, індичка – ні. Уже після церемонії родина Обам пригостила наїдками безпритульних і ветеранів. Зустрічі в родинах, спільні відвідини церков, а ще походи на паради та марші – усе це на День подяки. А от у п'ятницю у США стартує сезон різдвяних розпродажів. Барак Обама сказав, громадяни можуть святкувати спокійно. Від терористів їх надійно захищають. Анастасія Синьоговська. Новини на Першому.